Із дружиною та наймолодшою дочкою захисника Василя Сіргуна ми зустрічаємось на міській набережній Хмельницького. Це дуже дороге місце. Ми тут дуже часто гуляємо, але без сліз ми тут не проходимо, тому що майже все життя нашого героя пройшло тут. Ми живемо там по свободі, і оця набережна, починаючи від Прибужської, і він от по цій набережній, він постійно кожного ранку, в 4 часа, пів п'ятої ранку, він тут пробігав. Тут він купався, він моржував. От тут він пропливав, він настільки був завзятий, що от звідси він плив аж туди, от до термопласт-автомату, аж туди він. Без запиху, без нічого. На ту сторону звідти пару кругів робив. Моржуванням, пригадує, чоловік займався 15 років. Це плавання, йому моржування, йому подобалося от іменно для здоров'я. Він завжди говорив, що ми всі помремо, але важливо, як ми відійдемо в потусторонній світ. Можна, каже, ну, його ж доню слова, правда? Він казав, можна все життя промучитися, а можна до 100 років пробігати. Кохання з першого погляду і на все життя. Так згадує Світлана їхнє знайомство. Я працювала з його сестрою, вона виходила заміж, і ми поїхали до неї на весілля. Я коли їхала, я от так собі кредо поставила, так знайомитись ні з ким не буду абсолютно. Я з мамою сиділа, чистила рибу, а він десь його десь там за чимось послали. І тут заходить він, привітався, і я от так як підняла очі, і в нас очі в очі зійшлися. І він прямо от так як зайшов, ніби як заворожений став. І я так само як підняла голову, на нього так очі в очі подивилася, як опустила їх, і тако мені його чорні очі до сьогоднішнього дня перед очима. На той час Василь був моряком далекого плавання, але заради коханої покинув цю роботу, аби бути ближче до родини. З 90-х років займались підприємництвом, каже Світлана. Торгували на місцевому речовому ринку. За 31 рік подружнього життя виростили 3 дітей – Василя молодшого, Олександра та Ілону. Це був Новий рік, 21-22. Зазвичай він не любив фотографуватися, а в цей день він сам сказав, доця, десь у нас є там шапочка Санта-Клауса, принеси. І от подивіться в ті очі, який він тут веселий. Він ніби от як відчував, що це остання його буде світлина. 24 лютого. Початок повномасштабного нападу Росії. Світлана в Києві. Напередодні поїхала провідати друзів. Василь з дітьми в Хмельницькому. Тоді батько прийняв рішення піти воювати добровольцем, згадують діти. Вони ж і проводжали його 27 лютого. Він прийшов, зібрав речі і сказав, що він йде на базар. То я йому сказав, що папа, який базар, ти можеш там розказувати, це Ілоні, Саші. Ну, не мені. Він каже, я йду на війну. І засміявся. Ми з ним домовлялися, що ми, якщо будемо йти, то підемо разом в військкомат. Він зробив на випередження. Можливо, він розумів, що в нього вже є сім'я, він виховав дітей, а в молодих ще немає сімей. Хтось повинен продовжувати український рід. Набрали йому бутилочку води і зробили бутерброд. І він на мене так подивився і сказав дякую. Це було не просто дякую, ну це він навіть мені в очі не міг дивитися, тому що він розумів, куди він йде. Я не розуміла. Світлана згадує, коли змогла доїхати за кілька днів до Хмельницького, Василь вже був на полігоні. Служив гранатометником у складі 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Хлопці розказували, в першу чергу він казав, якщо мав йти на завдання молодий, хтось із хлопців, то він говорив, ні, ти почекай, я піду. Він дуже вірив, що в нього ангели-охоронці сильні. Він казав, я такий замолений, тьоща за мене молиться, ви всі за мене молитеся. І як прийду, тобі розкажу, з яких я передрах виходив, що каже, от, щоб тобі було понятно, з Бетера один я лишився живий. Приблизно всередині вересня з батьком зник зв'язок, згадує дочка Ілона. 15 вересня вона зайшла до подруги в кав'ярню в середмісті Хмельницького. Ні звідки взявся голуб. Певно, десь в моменті, коли десь відчинялися двері, хоча це точно півхвилини часу,
Він взявся, почав літати по кав'ярні, битися об вікна. Дівчинка, яка стояла зі мною, моя знайома, вона злякалася, вона вибігла. Я якось навпаки чомусь спокійно зреагувала, я спокійно цього голуба випустила. Він біля мене просто прийшов. Зараз, каже дівчина, розуміє, що це було знаком. Бо за кілька днів родині принесли звістку, що батько зник безвісти на Херсонщині. А ідентифікувати його за ДНК і поховати вдалося за кілька місяців, в січні 23-го. Родині передали особисті речі, які, розповідає Світлана Сіргун, щодня дістає. В цьому рюкзакові були його речі. Оце парадка, яку він мені розказував все, він чекав перемоги, він думав, що вона скоро настане, і він казав, що готовся, ви у Львов, будемо всі збиратися, всі на парад, всі на перемогу, поїдемо до Львову. Перемоги Василь Сіргун вже не дочекається. Йому назавжди 59. Цього року на День пам'яті захисників України Василя Сіргуна посмертно нагородили орденом «За мужність». Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.